голос маю очитиський, скрипучий і дуже неприємний. Полюбляю маленьких діточок і дуже нечемних. Ось такий, як Стефа. Вона сміхотунчик, точнісінько, як її тато. Її називаєте тійкою, не так, як цю мамійкою. Що не заграється у садочку, зразу впадає в плач. Ніхто її заспокоїти не може. Та ось одного разу вона посварилася із своєю сім'єю. А вечір вона була вже у моєму звичайнісінькому мішку. Але пізніше вона потрапила у мій унікальний звуконепроникний мішок, у якому не було чути ні найменшого писку. У ньому ще була Ірця. Вона заїкалася, плакала, не могла промовити ні слова. І її друг Сіяр, який тримався щодуху. Він був дотепним. Але Стефа, вона була у них, так як би сказати, вождем. Вона любила керувати і сказала: завтра, коли буде вранішня роса, ми підемо по цій росі і доберемося додому. Але Сіяр сказав: по якій росі ми там підемо, якщо сонце вже всю росу випалить. Але нічого, вони заспокоїлися. Вони втікали від мене декілька разів, але останнього разу я їх захопив. А як ви думаєте, чи справді я існую? Чи вам би хотілося дізнатися про пригоди Стефи та її друзів більше? А ось зараз я вам покажу Стефу, Ірцю і Сіяра. Ось це Сіяр. З вигляду він звичайнісінький хлопчик, але у душі він віддана і вічлива дитина.